Це минуле нашого міста. Проте минуле воно тільки для нас. А для нього назавжди залишиться сьогоденням. Радянська Україна – високорозвинена індустріальна республіка. Не лише студенти приїжджають до нас по науку. З ініціативи Організації Об'єднаних Націй на Запоріжжі створено курси удосконалення металургійних професій. Серед посланців країн, що розвиваються, ми побачили тут представників соціалістичної Куби. Найкращі ливарники охоче діляться секретами зі своїми кубинськими колегами. І в цьому предметна запорука радянсько-кубинської дружби. З таких коротких хвилин життя Запоріжжя і складалася його історія в ХХ сторіччі.